В Уманській громаді інспектори муніципальної варти разом із поліцією здійснюють нічні рейди в місцях торгівлі алкогольними напоями. Під час останньої перевірки складено адміністративний протокол. 16 лютого 2023 року інспекторами комунального підприємства Уманська муніципальна варта спільно з працівниками поліції був здійснений рейд по торгівельним точкам міста Умані, які здійснюють свою торгівельну діяльність під акцизним товаром, а саме алкогольними виробами, для недопущення порушень продажу у вечірній та нічний час, а саме після 21-ї години, згідно з розпорядженням голови обласної військової адміністрації. Під час рейду був складений адміністративний протокол за продаж алкоголю після 21-ї години однією з торгівельних точок. Просимо мешканців територіальної громади бути правослухняними та не здійснювати продаж алкоголю з 21-ї години вечора до 10-ї години ранку.